«Експорт» вітає вас на хокеї і запрошує до Києва на арену по вулиці міста Шалет, де сьогодні відбудеться стартова гра четвертого туру регулярного чемпіонату Української хокейної ліги між командами Крижанівки і Дніпро-Херсон. Контратака Дніпра пішла, Василенко зміщується в центр, кидок Василенкова, на добиванні грають херсонці, Дуве справляється із першою, і з другою спробою. Пресингує його суперник Афанасьєв, все ж таки віддає точну передачу Ромащенко. Ромащенко, кидок у ближній кут, добити вже не дають. Зміщується в центр, а дають на Білоусова під кидок, той стріляє від синьої лінії. Намагалися закрити там Дуве, але все одно виловив шайбу воротар київської команди. І бійка виникає прямо перед воротами. Дивимося ще раз кидок по воротах від Білоусова. Тут, здається, немає ніяких питань до Дуве, але виникли у Вороніна до Янишевського. Я думаю, ви також помітили, що все частіше вдається Дніпру вигравати вкидання останнім часом. І як наслідок цього побільшало і атак. Кидок один, другий від Макаріцького. Передача, добивання, і ось тепер уже 1-0. Макаріцький все ж таки досягає свого. Недарма кажуть, що Бог любить трійцю, так само з третього китка і Макаріцький переправляє шайбу у ворота, але тут уже безсилий був Максим Дуве. Його дальній верхній кут просто таки розстрілював Макаріцький. Немає нікого перед воротами, Дорофеєв робить паузу, віддає на Василенкова. Той розвернувся, Дорофеєв поїхав ближче до воріт. Пас на Білоусова, який помиляється, 2-1 атака крижаних вовків. Передачу потрібно зрівнювати, рахунок 1-1. Борис Андрющенко. Крижані вовки відновлюють паритет, ловлячи на контратаці херсонський Дніпро. І знову 2-1 може вийти атака у крижаних вовків. Маландін. Потрібно розлучатися шайбою. Маландін до сих пір її контролює, віддає пас. Під гол фактично уже Шабанову, той не влучає у ворота. Вицілює, помітно, що кидок з-під захисника, але кидок від Ліпсбергса. І 2-1 Дніпро знову повів. На початку 12-ї хвилини третього періоду відзначається херсонська команда. Відкриття нового сезону Української хокейної ліги. І зараз закидає надзвичайно важливу шайбу. Ще один момент. І дуже близькі херсонці до того, щоб втретє відзначитися. Але цього разу фортуна на пару з Дуве. І вовки її перехопили. Вдовіченко. Кидок, добивання! 2-2, дворник! За 4-12 до кінця третього періоду вовки вдруге в сьогоднішньому матчі рахунок зрівнюють. Дивимося на повторі, як це було. Одовіченко випереджає його Афанасьєв. Янишевський, небезпечно, кидок! Точно в дев'ятку Янишевський, 3-2, Дніпро! Хвилина пройшла від пропущеної шайби, і Дніпро знову попереду. Кидання за Дніпром. Василенко, перед ним порожні ворота. І 4-2. Дніпро все ж таки вигризає перемогу в сьогоднішньому матчі.